Після того, як почали сортувати сміття, що того сміття, яке залишається для відправки на полігон, стало значно менше. Знаємо, що є по місту, так, у нас контейнери і для ПЕТ-пляшки, і для скла. Скажіть, Миколо, от відчувається на полігоні твердих побутових відходів, що їх стало менше? Можливо, це можна виміряти сміттєвозами? Однозначно відчувається. Для прикладу, за 2019 рік не потрапило на Хмельницький полігон твердих побутових відходів орієнтовно 700 вантажівок ПЕТу. Не потрапило, не тобто менше на 700? Це те, що було зібрано в місті і відправлено на переробку. Є невеличка проблема, я завжди звертаюся до хмельничан, в тому, що ми не спресовуємо пляшку. Ми навіть розробили спеціальне відео, поширювали його для того, щоб хмельничани спресовували. Це має два ефекти. Насправді це є економить місце, тобто додає економіки самому процесу, економить місце і в контейнерів, і в перевізника. Інше питання – це те, що ми гарантуємо, що ці пляшки потім не попадуть до нас додому з молоком на базарі. Є й такі випадки. Тому ми просимо спресовувати, ефект колосальний, звичайно, але насправді економіки в цьому дуже мало. Я ще раз повторююся, ціна на ПЕТ-пляшку останнім часом дуже сильно пішла донизу. Фактично за останні два роки ціна впала двічі. І, на жаль, ще раз повторюю, в смітті грошей на сьогодні дуже мало. Олександро, ви як дівчина, яка, ми чули, з 5-річного віку навчена сортувати сміття, от скажіть, яким ви могли дати рекомендації, як менше того сміття продукувати? Менше продукувати? Ну, взагалі-то, мені здається, що українці – це така нація, яка не так вже сильно продукує сміття, тому що в нашому менталітеті є така штука, коли ми беремо целофановий пакетик і кладемо його в тумбочку, він там лежить до кращих часів. Але менше продукувати можна таким чином, наприклад, ми з мамою любимо робити різні DIY, і ми потім ці всі, навіть пластикові контейнери, ми їх інтегруємо у одяг, у різні прикраси і так далі. Тобто, можна таким чином для креативних людей. Також можна, як вже казали, брати, коли йдете в магазин з собою, власне, свою екоторбу, в яку ви будете класти товари. Крім того, я часто бачила, що беруть, коли у нас є безкоштовні пакети, якщо вони безкоштовні, то означає, що їх можна так от взяти і потім також покласти собі десь, ну, наприклад, я бачила колись одна бабуся в магазині, вона брала банани, і вона їх взяла один пакет, потім інший пакет, і потім на них приклеїла стікер. Насправді вона ж могла просто приклеїти стікер на банани, і вони сам продукт від того не пошкодиться, адже у банана є своя шкірка, і те, що воно там по касі проїде, до вашого організму ніяк не потрапить, тому що це, власне, захищений так продукт. Тобто я рекомендую клеїти наліпки на фрукти. А також, що вже є багато кому відоме, це ходити за кавою зі своєю чашкою. Це не так складно. А ще одна маленька-маленька порада. Деякі люди думають, що вони, якщо ходять зі своєю чашкою, то вони можуть брати трубочку, і це ніякої небезпеки. Насправді, саме трубочки несуть дуже велику шкоду екології, тому що вона є точно одноразовою. Якщо в пляшку ви ще потім можете налити води, то трубочку ви повторно, ну, мало хто використовує. Миколо, може ви хочете доповнити ці рекомендації? Є піраміда, яка показує, це європейське бачення і європейська практика поводження з відходами. І найпершим етапом це є менше продукувати відходів. Це те, до чого ми повинні прагнути. Коли ми підходимо до каси супермаркету, екоактивісти зробили такий флешмоб завчити фразу «пакета не треба». Тобто це те, про що Олександра говорила. Потрібно намагатися всі ті речі, які є вдома, повторно використовувати, менше викидати. В цій піраміді вивезення на полігон – це є найнебажаніша річ. Тобто ми повинні спочатку менше продукувати. Інше питання, якщо можливо, ми повинні переробляти, вибачаюся, спочатку менше продукувати, потім повторно використовувати, потім, якщо можливо, ми на переробку відправляти, якщо це неможливо, ми повинні на сміттєпереробний завод віддати, а найнебажаніше – це на полігон. Тому я все ж таки закликаю дивитися, що ми можемо повторно використовувати, комусь віддати, передати, менше купувати і просто думати, думати, мислити, як ми можемо дуже простими речами допомогти екології, допомогти довкіллю.